Oh, she will be there. От наближається знову 24 лютого. У Єви день народження, я не знаю, як себе поводити. З однієї сторони, я і мати, котра хочу, ну, якісь там спогади, коли вона виросте, там якісь фотографії, або що праздник, там кульки, там торт красивий, таке інше. А з другої сторони, іншої сторони, починаю себе там якось карати, там люди гинуть. Давай, как ты Я пам'ятаю, що в день пологів я ще подумала, не розуміючи, що сталося, що, ну, напевно, буде що дитині розказати колись. А зараз розумію, що ніхто ніколи не забуде, коли в нього день народження. Тому що як він скаже, що в мене 24 лютого, то ніхто вже не скаже йому потім коли. Я вчилась бути мамою, так. Да. Але насправді це було настільки простіше порівняно з тим, щоб прийняти цю реальність війни. Мені деякі новини зачитував чоловік. Я думаю, що він виросте дуже сильним хлопчиком. Як казала та жінка німкеня, в якої ми жили, Роман, you are very strong boy. You are very strong boy.